Президент Петро Порошенко підписав закон про затвердження указу про воєнний стан в Україні. Про це повідомив прес-секретар глави держави. Напередодні ввечері під час інтерв'ю українським телеканалам президент наголосив, що часткова мобілізація Україні можлива лише у разі вторгнення Російської Федерації. Права та свободи українців у зв'язку з воєнним станом порушені не будуть. Ніяких обмежень конституційних прав і свобод не відбудеться. Проводьте концерти. Ходить в банки, не треба бігти до крамниці, купати сірники та сіль. Ніяких обмежень на зняття депозитів, на валютообмінні операції, на поїздки за кордон для українських громадян не буде. Всіх, кого хто-небудь чим-небудь лякав, наголошую, що це лише превентивна можливість. Але якщо буде агресія, буде мобілізація часткова, в першу чергу буде мобілізований резерв першої черги, де дімбіля і зараз пакують рюкзаки і пишуть в військкомати свою готовність стати на захист України.